Ходив по вулиці та бив жінок по обличчю. У Дніпрі затримали нападника, а у Кривому Розі місцевий задушив свого товариша предметом одягу. Яким саме, дізнайтесь згодом. А також продовження історії землі розбрату. Про все це у випуску. З вами Данію Ніколаєнко і це «Погляд» на резонансні події Дніпра та області. Як ми з вами дізналися з попередніх випусків, люди розповсюджують наркотики найрізноманітнішими способами. Хтось це робить поштою, хтось навіть службами доставлення. Проте, попри еволюцію збуду психотропів, є ті, хто не хоче вигадувати велосипед. Як, наприклад, 25-річна дімпрянка. Вона розповсюджувала закладки, а потім місце схову товару фотографувала на мобільний телефон. Згодом кладвумен затримали, а наркотики вилучили. Тепер дівчині загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідство триває. Знаряддя злочину, як і збут наркотиків, може бути найрізноманітнішим. Хтось цінує класику і озброюється ножем. Проте деякі можуть вбити людину навіть предметом одягу. Саме це сталося у Кривому Розі. Там із чоловіками виник конфлікт. Підозрюваний задушив 49-річного потерпілого. Тільки не уявіть, сорочкою, а згодом втік. Зловмисник намагався сховатися від правоохоронців у Львівській області. Але це не допомогло. Рівно за добу його затримали. Тепер загрожує до 15 років позбавлення волі. І продовжуємо тему злочину. Днями також у Кривому Розі двоє 21-річних хлопців забили чоловіка палицею, після чого вони пограбували його, відібрали мобільний телефон. Згодом молодиків затримали. Тепер їм загрожує до 15 років за ґратами з конфіскацією майна. А ця історія також про напад, який стався через конфлікт двох товаришів. Проте закінчився він не синцями, а опіками. У Кривому Розі господар будинку взяв до рук каністру з легкозаймистою речовиною, облив гостя та підпалив. Згодом до поліції надійшло повідомлення про те, що горить оселя з людиною всередині. Правоохоронці разом зі слідчими прибули на місце і затримали нападника. Тепер фаєрмену загрожує до 15 років неволі. Уявіть ситуацію. Вийдете вулицею у своїх справах. Бачите, на перший погляд, звичайного спокійного перехожого. Але згодом отримати від нього удар по обличчю. Саме це днями сталося у Дніпрі. На кадрах, які зараз на ваших екранах, видно, як невідомий підходить до жінок і б'є їх руками та замахується ногами. Нападника затримали у той же день. Станом на 22 травня до поліції звернулося вже четверо постраждалих жінок. Дізнавачі міста внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України, саме хуліганство. Зараз триває слідство. Отримання повістки – це завжди емоційна подія. Хтось цьому радіє, хтось засмучується. Але ті, для кого путівка до ТЦК – це трагедія, якій треба усіляко протидіяти. Схоже, так думав наступний герой. Днями у Синельниковому співробітник районного центру комплектування зупинили чоловіка для перевірки документів. Той раптово дістав ніж і поранив одного з працівників ТЦК. Підозрюваного одразу затримали. Тепер вирішується питання про обирання йому запобіжного заходу. Уявіть ситуацію. Ви – батько військового. Пишаєтеся своїм сином, справжнім героєм. Але одного дня приходить сумна звістка – дитина загинула на війні. А згодом дізнаєтеся, що ви ще й у розшуку. Але не все так погано, бо є людина, яка готова, так би мовити, розв'язати питання. Проте, як казала англійська прем'єр-міністерка Маргарет Тетчер, безплатний сир тільки у мишоловці. Чоловік, який обіцяв допомогти, насправді звичайний аферист. Про розшук він вигадав, що вкрасти потерпілого 2,5 мільйона гривень. Це частина грошей державної допомоги у зв'язку із загибелью його сина на війні. На щастя для батька, крадія затримали. На майно зловмисника накладено арешт, а справу вже передали до суду. І продовжуючи історію пані Ганни з попереднього випуску, жінка звернулася до нас з земельним питанням. Вона має у власності 4 гектари, проте не може їх оброблювати або здавати в оренду. Все через те, що чорнозем вже хтось зайняв і не хоче повертати власниці. Аби дізнатися всю правду, ми разом з пані Ганною відправилися до села, де й побачили землю розбрату. Чим все закінчилося, дивіться далі у сюжеті. 4 гектара землі. Стільки дніпрянка Ганна отримала спадок від бабусі. Та згодом виникли проблеми. Виявилося, що ділянки орендують.
на одну землю орендатор признав і все платить, все добре, заключили з ним договір. На другу землю він її обробляє, але ну, виплачувати, договір заключити, ну якби так, як потрібно. Я нічого цього не можу з ним зробити. Аби розібратися у цій ситуації, ми разом із пані Ганною відправилися до Новомосковського району, у село Чернеччина. Там, де знаходиться славнозвісні 4 гектари землі. Мета – зустрітися з Олегом Гуньком, тим орендарем, який не хоче повертати половину ділянки. Проте виявилося, що чоловік у лікарні. Ми змогли поспілкуватися з його братом. Той каже, землю отримали від колишнього орендаря Василя Яценка. Яценко кричить, що це обробляє Гунько землю. Так. Да. По факту так, ділянка земельна обробляється. Угу. Ну так тоді треба провести заміри в Яценка, і там йому по факту покажеться, що на 2 гектари у нього більше. Понімаєш? Угу. От в чому вопрос постає. Провести ці заміри – це, звісно, катастрофа. Після цього ми відправилися до колишнього орендаря Василя Яценка. Чоловік є власником місцевої агрофірми, яка займається вирощуванням зернових, бобових і насіння олійних культур. Проте на робочому місці ми його не застали, тож телефонуємо. Я не знаю, що там його множити. Я сказав, що питання стоїть. Я думаю, просто треба. Там немає питання. Це ж не то, що там гарна. Питання велика кількість землі. Там просто треба поставити мітки і все. Угу. Це перемиряється. Ну, я думаю, що це було правильно. Дослухаємося поради та відправляємося до Магдалинівки. Там пані Ганна спілкується з геодезистами. Ті перевіряють ділянку за кадастровим номером. І ось що встановили. Земля дійсно належить жінці. А те, що зараз на ній хтось працює, кваліфікували як самозахоплення. Планую замовити геодезиста і виміряти межі, забити колики і заключити договір з новим орендатором. Але що таке самозахоплення земельної ділянки і що може загрожувати зловмисникам? Згідно з Кримінальним кодексом України, це стаття 197. Порушників карають штрафом до 5100 гривень. Та орендарі обіцяють, до цього не дійде. Сусіди бувають доволі різними. Хтось може бути спокійним і тихим. З такими зазвичай у людей проблем не виникає. А є й такі, хто постійно гучно слухає музику або робить ремонт. З такими, звісно, важче. Проте теж можна якось ужитися. Але є справді жахливі. Як, наприклад, у Нікополі. Там чоловік розбещував малолітніх. Потерпілі – діти сусідів. Їм було 5 та 7 років. Суд же виніс вирок чоловіку. Йому призначено покарання – 6 років за ґратами. І на цьому випуск завершено. З вами був Данил Ніколаєнко і це програма «Погляд». Якщо ви або ваші рідні стали свідками шокуючих подій, дзвоніть на гарячу лінію відкритого. А щоб побачити ще більше цікавих новин, дивіться наші соціальні мережі. Побачимося за тиждень.